Маруся! Славімо його! Колектив «Стожари» приїхав із села Ольшанське Миколаївської області. На цій сцені виступають вперше. Ми сьогодні приїхали сюди з вертепом привітати всіх миколаївців з прийдешними святами, побажати їм міцного здоров'я, підняти настрій. Віталій Хрипушин – один з учасників колективу «Стожари». Сьогодні виконує головну роль – звіздаря. Взагалі я українець. Виконую таку звіздар також, виконую не саму головну роль, але мені вона подобається. Мені подобається також виступати на таких сценах. Мені це приносить задоволення. Хоровий колектив «Горицвіт» виконує «Щедрівку», «В небі зірка засіяла» та «Колядку». Коляд, коляд, коляда, в небі зірка молода, закотилась і в вашу хату, щоб вам заколядувати. Хай малий Ісус на сіні, що в темну ніч до нас прийшов, дарує вам надію, віру і любов. Ми дуже часто приїжджаємо на Миколаїв, по Миколаївській області, виступаємо, колядуємо, щедрівками. Марина Живченко, гостя свята, ділиться враженнями. Мені дуже подобається, настільки все. Мені дуже подобається, наскільки все дуже красиво, і я думаю, що в наш час, наші дні частіше і побільше потрібно таких ось подій для нашого народу, щоб просто душа відпочивала і співала разом з тими, хто виступає. Організаторка Наталія Баштова говорить, свято започатковане з 2017 року. У нас дуже багато аматорських колективів, які саме колядують, щедрують, показують наші традиції. Ми їх зберігаємо, ми їх продовжуємо. І сьогодні на цьому святі всіх шанувальників ми запросили, які дійсно шанують наші українські традиції. На святі виступали 25 творчих колективів Миколаївщини, говорить Наталя Баштова. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.